Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. Следующие 3 часа мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! Президент хоче перевірити депутатів на детекторі брехні. Їх підозрюють в хабарництві. Горбатюка звільнено з Генпрокуратури. Що буде зі справами Майдану? Зеленський каже, що всі перепони нормандської зустрічі усунуті. Росія все ухиляється. Рада представить гостей нашей студии. Динара Габибулаева, лидер молодежного крыла партии «Европейская солидарность», а также Игорь Тышкевич, эксперт Украинского института будущего. Витаю. Добрый день. Сегодня специализированная антикоррупционная прокуратура возбудила производство о взяточничестве 11 народным депутатам от фракции «Слуга народа». Давайте послушаем, что говорится в цитате САП. За інформацією, оприлюдненою у засобах масової інформації, 11 народних обранців, які є членами парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики, нібито отримали по $30 тисяч неправомірної вигоди за голосування проти законопроекту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості на засіданні Комітету Верховної Ради. Ну, а в свою очередь президент Владимир Зеленский призвал депутатов комитета по вопросам финансов пройти проверку на полиграфе. Скандал начался после провального заседания комитета и якобы предложения депутатам взятки. Давайте послушаем президента. Вважаю, що всі члени комітету з питань фінансів, податкової та митної політики повинні пройти перевірку на детекторі брехні. Якщо цією перевіркою буде встановлена хоча б найменша вірогідність того, що хтось із депутатів брав гроші за голосування на комітеті, цими депутатами мають зайнятися антикорупційні органи. І якщо підозри виправдаються, ми з такими депутатами попрощаємось. Механізм, як на мене, простий і прозорий, а тому набагато кращий, ніж з'ясування стосунків через соціальні мережі и телеграм-каналы. Как вы восприняли эту новость и вообще должен ли, имеет ли право президент Украины высказывать подобные свои оценки и вызывать нардепов на поліграф? Доброго вечора. Насправді це дуже така очікувана ситуація, що за дуже швидкий період всіх ті, хто був набрані в ці прозорі, начебто чесні списки, виявилися не такими ж чесними, не такими ж прозорими. І насправді тут питання, хто буде нести відповідальність за цих народних депутатів. Тому що на прес-конференції Зеленського, то що турвало на фудкорті, він зазначив, що народні депутати, котрі потрапили в список, він був ознайомлений, він точно знав, хто і як, і що це чесні люди, котрі будуть служити народу. Але в результаті, що ми побачили, що все ж таки він не зможе нести відповідальність за всіх, але відповідальність має бути покладена на нього за те, що зараз 11 депутатів, по-перше, є все ж таки ризики великих коштів і хабарів. Зараз була відома інформація про схеми щодо будинку Ткаченка, Великої Віли, щодо закону Підласи про ФОПи. Тому мене просто бентежить, якщо за 5 місяців вже викриті такі не дуже приємні для українців новини, то що буде через 5 років? Возвращаясь к этой новости, Игорь, как вы ее восприняли? Дивіться, у нас є інформація про те, що начебто були, скажімо так, були хабарі. Я не виключаю того, що вони могли бути. Але чи це так, це покаже слідство та суд. І я дуже в такому разі, яка може бути реакція того ж самого президента? Звісно, щоб в тому числі реалізувати те, що він говорив під час передвиборчої гонки, він має не робити виключень для членів своєї партії. Відповідно, він заявив про поліграф, він заявив про можливу відповідальність. Але ключове буде далі. В чому полягає далі? Якщо
сама перевірка на поліграфі це не є доказом. Да. Якщо слідчі доводять факт отримання хабаря, це може довести або напряму, або, скажем так, через контроль видатків той чи іншої особи. Да, к полиграфу мы обязательно вернемся, потому что у нас есть синхроны народных депутатов Украины, которые прокомментировали это в том числе. Ну а вот народный депутат от «Слуги народа» Александр Дубинский поссорился с главой фракции Давидом Арахамией в соцсети. Все, собственно, из-за этой проверки на полиграфе. Давайте послушаем. Чего извиняться? На полиграф пошли. Жду время и место. Давид, ты не уловил. За обвинение сначала надо извиниться. Не вижу причин извиняться, если располагаю косвенными фактами подкупа отдельных членов комитета. Ты сейчас хайпуешь или пытаешься других людей прикрыть? Я за себя отвечаю. Ко мне есть претензии? Нет, я тебе их озвучивал разве? Я сразу сказал, если есть куча претензий друг к другу, то вижу единственным методом всеобщее прохождение полиграфа, чтобы восстановить доверие внутри. Доверие – это чуть другое, но я думаю, вы не поймете. Народные депутаты, а именно Давид Арахамия и Александр Дубинский, на своей странице проанонсировал лично проверку на полиграфе в прямом эфире сегодня вечером. Давайте послушаем Дубинского. Завтра в прямом эфире с господином Виталием Апанасенко, известный полиграфолог, мы пройдем в прямом эфире детектор лжи. Пожалуйста, приглашаю прессу. В 20:00 в прямом эфире проходим детектор лжи. Я лично прохожу детектор лжи. Отвечаю на вопросы. Получал ли я бабки за когда-либо какое-либо голосование в парламенте вообще? Получал ли я бабки за неголосование? Получал ли я бабки за какие-либо правки, законопроекты? Пятничное вот это вот скандальное решение финансового комитета Рады. На все вопросы, по всем своим голосованиям, законопроектам, правкам, предложениям в парламенте отвечаю. Сегодня в 20:00 народных депутатов Украины, а именно Александра Дубинского и Давида Арахамия, проверят на детекторе лжи. Ну что ж, и там мы посмотрим, брали ли взятку, в том числе и Дубинский, или же нет. Посмотрим, что скажет полиграфист. Не пропустите. Ну а вообще, полиграф решит скандал? Ні, поліграф не вирішить скандалу, тому що, продовжувати тезу, що почав, після поліграфу в будь-якому разі має бути, якщо кримінальне провадження заведено, має бути слідство. Це раз. І друга частина, це я дуже сподіваюся, що принаймні зараз, якщо слідство встановить певні факти, що воно, хоча б в цьому не буде продемонстрована переємність з попередньою владою. Це означає, що якщо ми говоримо за корупціонера, то у нас боротьба з корупціонером дуже схожа на рибалку на каналі Discovery. Зловили, поцілували, відпустили. Тому я дуже сподіваюся, що якщо будуть такі факти, то будуть реальні посадки, і якщо таке почнеться саме з фракції «Слуги народу», то, в принципі, навіть політичну балу на тому Зеленський може заробити. А как вы думаете, действительно, насколько корректно проверять народных депутатов на детекторе лжи, да, если результаты полиграфа в нашей судебной системе не используются как доказательство? Ну, тому що взагалі вся компанія і весь зараз треш, що відбувається навколо «Слуг», це абсолютно шоу. І мені здається, вони зараз також намагаються виконати в медіа. Це інформаційний привід. Подумайте, давайте. От зараз в соціальних мережах всюди пишуть про цей поліграф, що зараз всі будуть дивитися. Тобто це, по суті, закидають електорату Зеленського, що бачите, ми от чесні, відверті, але насправді, давайте, от правду ви кажете, поліграф, по суті, не є тим інструментом, який допоможе розкрити і дійсний злочин, і правопорушення з боку «Слуг». І мені здається, що треба все ж таки не переносити акценти в суспільстві зараз, що відбувається. Ми маємо захищати наші інтереси української держави. Зараз серйозні перемовини на різних площинах відбуваються. Зараз є занепокоєння людей щодо дій влади. А вони займаються шоу,
пускають фейерверки, поліграф, хто прав, хто не прав, тобто розборки 90-х. Один из депутатов от фракции «Слуга народа» Александр Качура стал первым народным депутатом Украины от «Слуги народа», который прошел проверку полиграфом. О чем его спрашивали, он рассказал в эфире телеканала АТР. Давайте послушаем его прямую речь. Сьогодні перший народний депутат із фракції партії «Слуга народу», який пройшов поліграф. Один із запитань було, чи платив я кошти за проходження в партійному списку, чи входжу я до якихось олігархічних кланів, чи знаходжусь в них під впливом. Також, чи отримав я кошти за голосування або за лобіювання законопроєктів будь-яких. Тобто на всі ці запитання я відповів ні. І відповідно полиграфологам было установлено, что я сказал правду. Ну вот уже начали говорить, да, про раскол в фракции «Слуга народа». Это не первая история. История была с МВФ и с выражениями Дубинского в том числе. Кому это все выгодно, как вы думаете? Це не те, що насамперед це вигідно самої партії «Слуга народу». Чому? Тому що подивимось на дві нові партії, які пройшли зараз в парламент. Алгоритм формування списку, алгоритм формування, скажімо так, тих людей, хто сьогодні є депутатами, він дуже схожий у «Голос» і у «Слуги народу». Це фактично рекрутинг з вулиці. Але рекрутинг з вулиці за короткий час він не дозволяє сформувати нормальную политическую систему. Я вынуждена вас перебить, потому что с нами сейчас на прямой связи народный депутат Украины от фракции «Голос» Ярослав Железняк, а также он первый заместитель главы комитета Верховной Рады Украины по вопросам финансов. Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Да, ну для начала интересна ваша позиция по поводу проверки народных депутатов Украины из, собственно, комитета по финансам на полиграфе. Брали ли они взятку или же все-таки нет? Что вы думаете по этому поводу? Смотрите, я не хотел бы комментировать ту деятельность, которую должны проводить правоохранительные органы в первую очередь, чтобы установить такие вещи или хотя бы полиграф. Но... Алло? Да-да-да, мы слышим вас. Да, извините, пожалуйста. Но точно могу сказать позицию нашей фракции, свою собственную по этим законопроектам. Она была изначально однозначная. Мы авторы первого законопроекта, который уничтожал эти площадки электронные, которые являются исключительно посредником и кроме коррупционных рисков никакой дополнительной функции пользы государству и людям не несут. Поэтому мы голосовали за этот законопроект, просили его поддержать коллег для того, чтобы максимально быстро уничтожить эти площадки и забыть их вместе с коррупционной схемой, которую потенциально они несут. Ярослав, ну мы сейчас видим инициативу от народных депутатов Украины, которые даже не включены в этот комитет, но они проходят проверку на полиграфе. Вот в случае, если вам пришлось бы пройти эту проверку, вы бы согласились? Смотрите, я не боюсь проверки, и тем более в этом вопросе у нас изначально была довольно прямая, довольно активная позиция. Вопрос в том, в каком формате будет проходить эта проверка, потому что одно дело, когда члены президентской фракции ходят в администрацию, в офис президента и проходят проверку, другое дело, когда оппозиционные народные депутаты будут приглашены к такой проверке. Но еще раз, нам вряд ли что есть тут скрывать. Позиция была однозначная все эти 2 месяца. Этот законопроект мы подали, если не ошибаюсь, в начале сентября, 4 сентября. И мы максимально просили его внести в повестку, чтобы не государство, не люди не тратили деньги на всяких посредников, которые согласно данным СМИ, связаны с определенными финансовыми группами. Спасибо большое. Ярослав Железняк, народный депутат Украины, фракция «Голос», был с нами на прямой связи по телефону. Ну а сегодня в эфире телеканала АТР полиграфист Шаповалов дал небольшой комментарий по поводу всего, что происходит вокруг предложения президента Владимира Зеленского и народных депутатов о проверке на полиграфии. Давайте послушаем, что же он сказал. Я трохи чув про це. І щодо проведення дослідження із застосуванням поліграфу в прямому ефірі, це є порушення все ж таки методології. І на мою думку, такі дослідження не слід проводити, бо це більш може зашкодити, аніж якусь пользу принести.
Виталий Шаповалов, как вы услышали, да, сказал, что допрос в прямом в эфире, да, выходит за рамки методологии. Действительно так. Вот сегодня в 20:00 мы увидим прямой эфир, где народные депутаты будут проходить проверку на детекторе лжи. Чего-то сенсационного мы увидим там? Ні. Чому? Тому що відповіді це не означає, що там поліграфолог одразу говорить, це там брехня чи це правда. Тому що є ціла методологія, як визначити, наскільки людина щирий, відповідаючи на запитання. Причому насправді на фіксацію декількох параметрів, які фіксує сам поліграф, впливає і тиск, і що людина їла, наскільки він схвильований, наскільки звикла чи не звикла атмосфера навколо, з ким він спілкувався до того. Тому все ж таки прямий ефір, якщо людина морально, скажімо так, така витривала, бойова, то в принципі йому байдуже. Якщо людина все ж таки менш підготовлена, то для неї навіть просто лишні свідки, це вже буде стрес, і в такому разі значна частина відповіді, вони можуть бути потрактовані не так. Динара, а ви ждете якоїсь сенсації сьогодні вечором? Ні, я не думаю, що буде якісь сенсації. Це, я знову стою на думці, що це шоу для людей, це такий фастфуд, котрим кормлять людей. І мені дуже прикро, що відходять народні депутати від серйозних речей і повертаються до таких шоу. І мені здається, це дійсно дуже звична атмосфера для Дубинського, камери, глядачі, прямий ефір. Тобто для нього рівень його схвильованості не буде показувати все ж таки, чи він бреше, чи ні. Ну, может, сегодня сенсация не будет, а завтра, может, будет, потому что народный депутат и глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия анонсировал, что у него есть свидетель предложения взятки народным депутатам. Вот давайте послушаем его прямую речь. Завтра буде на 1+1 мене запросили до «Право на владу». І я туди приведу одного свідка, який на сцені прямо дасть, чи в ефірі, дасть свідчення про ці 30 тисяч доларів. Правильно ли я понимаю, что все-таки взятку в размере 30 тысяч долларов кто-то все-таки брал? Ну, дивіться, є фраза про свідка. Цей свідок буде говорити в ефірі телеканалу. Але слова в ефірі телеканалу – це не є слова в протоколі. Тому ще раз повторюю, що дуже сподіваюся на все ж таки те, що і українське суспільство, і українські політики, вони перейдуть на, саме з формату шоу щодо корупції у формат нормального розслідування. Коли свідка допитують слідчі, коли це, відбувається без камери, коли ми підходимо до того, що виновність людини визначає суд і лише суд, але судовий процес, він відбувається швидко, а не йде руками, як ми до цього звикли. Що буде? Чим це все закінчиться, Динара? Насправді, мені здається, що, по-перше, це порушення демократії, тому що основні принципи є дотримання прав людини і прозорість правоохоронних органів, і судової системи, рівність у правах. Зараз відбувається так, що вони просто нехтують, знижують імідж правоохоронних органів, тому що дійсно вони цим мають займатися, і вони мають як правочесні громадянини подати свої застереження до правоохоронних органів. І якщо це буде доречно, правоохоронні органи на прес-конференції будуть давати коментарі. Мені здається, от зараз такі вирази, вони тільки дисбалансують ситуацію в Верховній Раді, що не є корисним для України. Тому що, мені здається, депутати мають займатися тим, аби Україна процвітала успішно, аби не було агресії, або повернувся Крим. Тобто ці теми мають бути на порядку денному. А зараз вони між собою будуть сперечатися, у кого кращі були результати поліграфу. Ну, пробачте, це не те, чим мають вони займатися. Ну вот, возвращаясь к теме работы правоохранительных органов, и в том числе сегодня Генеральная прокуратура Украины уволила начальника управления спецрасследований Сергея Горбатюка. В эфире АТР он рассказал, почему. Давайте послушаем его прямую речь.
це рішення Генерального прокурора, воно є незаконним, свавільним, але воно зрозумілим з точки зору логіки. Тобто, на мою думку, це реакція саме на критику. Мене не хочуть бачити в прокуратурі, не дивлячись на те, що я висловив бажання далі працювати в прокуратурі. Уволили Горбатюка. Насколько ожидаемым было для вас решение? И что теперь будет с расследованием дел Майдана? Дивіться, про розслідування справ Майдану, яке довжиться вже, якщо не помиляюся, 6-й рік. Тут, в принципі, все дуже не позитивно, називаємо так, тому що поки що слідство не знаходиться на фінальній стадії, на превеликий жаль. Щодо звільнень, тут також, на превеликий жаль, на Генеральну прокуратуру у нас трусить, причому трусить з 2014 року. Просто давайте згадаємо, скільки у нас було генеральних прокурорів і скільки було скандальних звільнень, в тому числі і заступників генерального прокурора. В даному випадку є, вочевидь, що є певне бажання формувати нову систему або нові кадрові підходи, але з іншого боку, наскільки я знаю, там все впирається, в тому числі в переатестацію, яка проходила в прокуратурі, і законність цієї переатестації, всі норми, вони також викликають запитання, наскільки це відповідає нормам. І вихід з цього – це з одного боку нормальна комунікація самої Генеральної прокуратури, и Б, це в тому числі и суды. Динара, как вам такое решение? Это позитивно или же все-таки негативно? Мені здається, що це більш негативно, тому що якщо рішення будь-яке про звільнення або про призначення стосується однієї особи або робляться під диктовку однієї особи, я маю на увазі Андрія Портнова, то це не є позитивним в будь-якому разі. Тому що у своєму блозі Портнов дуже багато чого анонсує, дуже багато чого коментує. І в прямій мові він там зазначав, що ось Євромайдан і тому подібне. Тобто він, мені здається, що це натяк на реванш з тими, хто бореться з розслідування щодо вбивства Наїра в Майдані. Мені здається, що це помста за те, що саме він викривав справи Андрія Богдана і Павла Вовка, суддю. Мені здається, що якраз Рябошапко є, як вже назвали, людиною президента, і я б все ж таки застережувалася в конкретних висновках щодо того, що є це правомірно, наприклад. Мені здається, що зараз відбуваються кадрові призначення, як, наприклад, Сивоха або інші люди. Тобто просто хочуть максимально очистити систему под одних людей, под одну систему. Давайте перейдем к обсуждению международных не менее важных новостей, потому что президент Владимир Зеленский на встрече с федеральным президентом Германии Франком-Вальтером Штайнмайером сообщил, что Украина выполнила все условия для встречи в Нормандской четверке. Давайте послушаем президента Украины. Україна виконала свою частину для відновлення роботи Нормандської четвірки. Розраховуємо на проведення зустрічі лідерів Нормандської четвірки найближчим часом, адже всі перепони усунуті. Встреча лидеров стран Нормандской четверки не готовится. Почему? Рассказал пресс-секретарь Владимира Путина Дмитрий Песков. Давайте послушаем его цитату. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. Ну что ж, президент Украины говорит, что Украина выполнила все условия для встречи в Нормандской четверке, а у Путина говорят, что никакой подготовки в принципе к ней нет. Так кто, собственно, и заинтересован в этой Нормандской четверке? За великим рахунком, те, що зустріч вона відкладається, на мою думку, це дуже-дуже позитивна річ. Тому що ми з колегою моїм по інституту Іллінкуса, ми це викладали в тексті ще біля 2 місяців. Коли писали, чому нормандську зустріч треба відтягувати всіми можливими засобами. Справа в тому, що змінюється баланс сил на зовнішній арені. Російська Федерація, вона завдяки, скажімо, фланговій дипломатії, завдяки лобістам, вона
значно покращила свої позиції. Російська дипломатія, вона продемонструвала те, що в Європі любить називати прогресом. Це в тому числі договори по Молдові, це в тому числі прогрес по Придністров'ю, це в тому числі питання Сирії, питання контактів з Туреччиною та з Іраном, це в тому числі питання Венесуели. І відповідно вона пішла на виконання того, про що домовлялися в Нормандській четвірці ще в 16-му році, сказала окей. І для російської дипломатії це природне. На початку підняти ставки, після демонструвати начебто поступки, повертаючись на свої базові позиції. Але якщо одна сторона демонструє начебто поступки, прогрес, то поступки вимагаються від другої сторони. В даному випадку від України. Але питання, що Україна ставки не підіймала. І в такому разі любі поступки, вони йшли б нам в мінус. Зважаючи на програмну промову Макрона перед Дипкорпусом, зважаючи на те, що навіть в програмі ПІСу, який переміг на виборах в Польщі, є питання про покращення відносин з Російською Федерацією, Україна має зробити одну дуже важливу частину свого домашнього завдання. Вона має сформувати, скажімо так, основні тези, або засадами це назвати не можна, хоча б тези зовнішньої політики щодо кожного конкретного учасника переговорів. Це означає дати відповідь, навіщо Україна потрібна Франції, не Європі, Франції. Навіщо Україна потрібна Німеччині? Навіщо Україна потрібна Сполученим Штатам Америки? Причому бажано це відповідь дати, скажімо так, в руслі реалполітик. Це означає гроші, інтереси. І після цього виходить на нормандський формат. Тому що якщо ми після того, як баланс змінюється, якщо ми будемо надалі наполягати просто на цінностях і на, скажімо, порядку світової політики, який склався після Другої світової війни, в такому разі дуже можливо, що та ж сама Франція, та ж сама Німеччина, Росія одним фронтом будуть вимагати поступок від нас. Тому те, що відбувається, на мою думку, це позитивна річ. Динара, состоїться ли встреча Нормандської четвірки? Мені здається, тут дуже цікава ситуація, і треба розглянути. По-перше, нам відомо, що план Штайнмайєра – це не ніякий план Штайнмайєра, це план Путіна через руки Зеленського все ж таки добитися того, щоб відбулися вибори на Донбасі, і територія все ж таки була більш підконтрольна все ж таки Росії. Відведення військ – це була дуже ризикова річ. І, звісно, завдяки людям, котрі вийшли на вулиці і не дозволили капітулювати Зеленському, ці відведення військ у Золотому не відбулося. І тому що, звісно, Росія ніколи не піде на поступки, ніколи не виконуватиме міжнародні домовленості або тим паче угоди з Україною. І тому зараз у нас є такий момент, що ми стоїмо на своїх позиціях, ми не відводимо війська. І я сподіваюся, що Зеленський не буде йти на поводу у Путіна і відводити війська. І тому Зеленський, коли прийшов до влади, казав всім, що треба просто перестати стріляти. Але відомо, що Росія не буде цього робити. Тільки за вересень вже 14 загиблих і 44 поранених. І він обіцяв, що зустріч у нормандському форматі відбудеться коли? У вересні. А чому цього не відбулося? Тому що він не зміг він капітулювати, тому що це якраз була перемога людей. Мені здається, що тут дуже важливо все ж таки не відступати, не відходити з своїх позицій, тому що тільки крок назад Росія не буде чекати. Мені здається, нормандський формат, він зараз, якщо відбудеться, він не відбудеться на умовах України. Він відбудеться на умовах 3+1. Якщо за часів Порошенка 3+1 це була Франція, Німеччина, Україна проти Росії, а зараз буде тиск на Україну через Франція, Німеччина, Росія проти України. Мені здається, тут треба закріпити міжнародну політику и мати стратегию вирішення такого питання. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров заявил, что обмен пленными в дальнейшем может быть под угрозой. Давайте послушаем председателя Меджлиса. Сьогоднішні наші очікування щодо обміну, вони зависли. Вони зависли, оскільки не зрозуміло, що буде з запланованою зустрічю Нормандської четвірки, оскільки в українському суспільстві відбулися події, які, як на мене особисто, упередили такий розвиток подій, на який сподівалася би Москва.
І тому тут, можливо, треба вже готуватися до того, що і обміну таких масштабів, які ми очікували, і особливо очікували рідні, не відбудеться. Действительно, может ли быть такое, что оттягивание встречи 4 лидеров в нормандском четверке приведет к оттягиванию процесса обмена пленными? Ну, дивіться, з одного боку це можливо, з другого боку давайте думати, в якої логіки діє Російська Федерація. Тому що от ми зараз закінчили вже доповідь по санкціям проти Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, де в тому числі я аналізував державну програму розвитку, саме галузеву програму Російської Федерації. Тут також це, скажімо, такий певний закид і нашим урядовцям, як булим, так і теперішнім, що горизонт планування тактичного Російської Федерації – це 35 рік. Жодний український уряд не планував далі за 5 років. На превеликий жаль. І так, я проаналізував 8 галузевих програм розвитку Російської Федерації. Там дуже цікава річ, що до 22-25 років Російська Федерація проводить дуже масштабну трансформацію свого законодавства щодо спрощення ведення бізнесу, щодо умов захисту інвесторів. Фактично відбувається те, що у нас називали реформа. Дуже простий приклад, що, наприклад, Україна стартувала з 90, якщо не помиляюсь, другої позиції на 71-ю позицію в рейтингу Doing Business, а не зі 112. Ми говорили, що це по успіх, там жодна інша держава такого не робила. Зі 112 ще раз на 71-ю. Я перепрошую, за той же самий час Росія стартувала з 92-ї на 31-ю. Тому так насправді вони багато що роблять, але якщо подивитися на ці галузеві програми, там є декілька таких етапів. Перший етап – це трансформація законодавства. І в обґрунтуванні цих програм автори вони кажуть, що так, з точки зору технологічного розвитку санкції вони діють. Це небезпека. Але в проміжку між 22 та 25 роками чомусь автори всіх 8 програм, вони пишуть про те, що на цьому етапі можливо ще залучення інвесторів. Мені підказує, що у нас дуже мало времени, це означає, що Росія хоче вийти на формат так званого большого договорника. Це не лише Україна, де Україна буде лише однією з площадкою обміну в проміжку між 22 та 25 роками. І саме до цього моменту, з одного боку, вона може підіймати ставки, вона може надалі тиснути на Україну, вона навіть може піти на загострення на фронті. Але задля того, щоб після вийти на певний договір, бажано, щоб в ньому не брала участь Україна, щоб Україна була просто об'єктом, на межі 22-25 років. І на превеликий жаль, ми до цього маємо готуватися, ми маємо подавати свою повістку, свій порядок денний, щоб не бути просто об'єктом. І це завдання нової влади. Динара, вот что вы думаете, действительно ли Россия в перспективе рассчитывает на огромные политические преференции на международной площадке, в том числе, и что будет тогда с обменом пленных? Абсолютно Росія зацікавлена в диктуванні своїх умов. І тут питання, якщо розглядати Україну-Росію, то наскільки Україну зможе чітко витримати свою позицію, не поступаючись Росії. Тому що питання ціни за повернення наших військовополонених дуже стоїть все ж таки високо. І тому, мені здається, в той час, коли Росія не дотримала жодного міжнародного рішення, жодного рішення трибуналів міжнародних, і потім відбулося нерівноправне повернення з поверненням і Цемаха, і ключового свідка в справі MH17. І коли були повернені разом з цим обміном і моряки, котрі мали бути повернуті обов'язково і негайно за рішенням міжнародного трибуналу, то мені здається, тут справа в тому, що Росія вимагатиме дуже багато від України, а ми не готові це віддавати. Спасибо, дуже дякую. Динара Габибулаева, лидер молодежного крыла партии «Европейская солидарность», а также Игорь Тышкевич, эксперт Украинского института будущего, были гостями нашей студии. Дуже дякую. Буквально через 5 минут смотрите новости на украинском языке, а после в этой студии будет посол Турции в Украине Ягнур Ахмед Гульдери. Не пропустите.
Telekanal ATR'de bir ilk. Türkiye